Пісня «Соловей» гурту «Go A» несподівано для багатьох стала переможцем національного відбору і тепер представить нашу країну на Євробаченні. Так, ця перемога стала несподіванкою і для самих музикантів. Про гурт відомо небагато. Вони існують з 2012 року. Щоправда, склад музикантів багато разів змінювався. А солістка «Go A» Катерина Павленко взагалі колись була роковою співачкою. Аби познайомитися ближче, ЖВЛ завітали в гості до Катерини. Побачили, з ким живе співачка, а також почули, як звучала перша версія пісні «Соловей». Наш ексклюзив. Далі. Гурт «Go A», який виграв нацвідбір і став офіційним представником від України на Євробаченні 2020, і досі залишається загадкою для усього українського шоу-бізнесу. Та їхній трек «Соловей» успішно пролетівся по європейських музичних чартах. Як досі нікому невідомому гурту це вдалося? Команда ЖВЛ завітала у гості до солістки гурту Катерини Павленко, щоб дізнатися, як створювався головний хіт нацвідбору 2020 «Соловей». Та як відреагував гурт на несподіване скасування Євробачення через карантин? Почитала така, відмінила Євробачення, така і далі побігла свої справи робити, а потім така стоп. Через що довелося пройти солістці гурту, щоб стояти на великій сцені? І я десь років 7, мабуть, співала в рок-гуртах, навчилась скримити. Чому Катерина не спілкується з рідним батьком? Ну, мені приходили листи від бабусі і дідуся, від його батьків, а від нього – ні. Та як готується до відтермінованого на рік Євробачення? Дуже багато в коментарях обурили, що ми пісню обирали, а не гурт, типу. Ексклюзивно дивіться далі у ЖВЛ. До цієї орендованої квартири в столиці солістка гурту «Go A» Катерина Павленко переїхала одразу після перемоги на нацвідборі. Їхала, взяла з собою мінімум речей, таке чисто, щоб у мене було місце, де я можу переночувати, щоб наступного дня там іти далі свої звездні діла рішати. Мінімум речей, однак не без домашнього улюбленця, якого Катя привезла з собою з Київщини. Його звати Котик. Він завжди зі мною. Квартира Катерини невеличка, але на двох з котиком місця вистачає. Тут вона готує їсти, а ось тут працює. Тут у мене, бачите, гладільна доска, вона легким рухом руки перетворюється в студію домашнього звукозапису. Тут пишуться хіти, такі як от «Соловей». Ого! Це я купила 8 років назад, 9 років назад купила за 800 гривень. Саме на цьому старенькому синтезаторі солістка гурту «Go A» досі пише пісні. «Соловей» написався на трьох акордах, але саме бросок був такий. «Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько». Відео того літнього вечора, коли з друзями наджемила солов'я, Катя ексклюзивно показала ЖВЛ. Ми прийшли, почали вже думати над структурою пісні. Я зрозуміла, що треба, щоб по-любому був якийсь приспів. І я його написала, поки їхала в маршрутці. Оце так історія. Басейн, маршрутка і квиток на Євробачення. Я досі не можу усвідомити, як це все сталося. Ну, така типова кіношна історія. А почалася кіношна історія Катерини з міста Ніжин, де минуло її дитинство. Я народилась в дуже класній сім'ї. У мене дідусь, в нього було купа музичних інструментів. Я застала той момент, коли бабуся зі своїми подругами збирались вони, то в однієї в гостях, то в іншої там. Приходили, сідали і співали пісні. І я постійно з бабусею ходила на всі тусовки. Саме з бабусею та дідусем Катерина проводила найбільше часу. Її мама військова постійно перебувала на службі. Вона радіст. І вона постійно була на роботі. Але мама моя грала на гітарі, класно співала. З татом я познайомилась, коли мені було 17 років. 17. А от 17 років ви не спілкувалися взагалі? Ну, мені приходили листи від бабусі і дідуся, від його батьків, а від нього – ні. Батьки Катерини розлучилися, не проживши разом і року. Я народилась вже без нього.
Потім, коли мені вже було 17 років, я подумала, що я вже доросла і можу туди поїхати. От, і я поїхала, познайомилась з сім'єю. Там виявилося, що в мене два брата ще є, батькові сини. А зараз ви спілкуєтесь з татом? Як підтримуєте контакт? Ні. Не спіл... А чому? Він? Ти не проявляєш якихось? Чи він не проявляє ніяких там кроків? Та ніхто не проявляє. Хоч дівчинка виросла і без батька, проте в оточенні рідних, не менш близьких для неї людей. Хрещений одного разу показав її знайомій вчительці з фортепіано. Завидуй багатому, багатий не знає. Та вже за кілька уроків вчителька помітила, який у дівчинки сильний голос, і наполягала, щоб рідні віддали її до музичної школи. Музичної школи він тоді послухав мене і запропонував мені співати соло. Але за те, що мені одразу дали соло, мене дівчата в хорі дуже не полюбили. Не любили? А чому? Ну, в мене вже прийнято не любити тих, в кого щось виходить. Однолітки Катерини почали робити все, щоб витурити дівчину з хору. Особливо цькували за зовнішність. У мене ж сім'я була не дуже багата, і в мене не завжди був там кльовий якийсь одяг. Одного разу ми їхали виступати в Палац України, ми їхали в автобусі, і мені просто в голову прилетіла бутилка. Я, в принципі, через це і покинула музичну школу. Та музику Катя не покинула. Закінчила Ніжинське музичне училище, відділ народного хору. А з дипломом отримала пропозицію співати в Чернігівській філармонії. Але там її не дочекалися. Просто в якийсь момент я зупинилася і, правда, поставила собі питання. От ти навіщо це все робиш? І зрозуміла, що мені треба робити крок вперед. Вирішила, що я поїду в Київ і стану рок-звітою. Ось так Катерина, яка все своє дитинство займалася народним вокалом, вирішила стати рок-зіркою. Вона без проблем вступила до Київського університету культури і мистецтв і почала життя з чистого аркуша. Факультет фольклористики, я співала в ансамблі «Кралиця». Так, але ти хотіла бути рокером? Так. Але навчалася на фольк? Так, бо на рокерів ніде не вчать. Що я буду студенткою, буду десь вчитися, в мене буде житло. І я зможу займатися своїми справами. Такий моновиковарний план. Щоб вижити в Києві, Катя роздавала листівки і навіть співала з друзями в метро. Аби заробити собі на електричну рок-гітару, співачка, яку чекали в Чернігівській філармонії, пішла працювати в «Макдональдс». Працювала там, потім вночі приходила додому, лягала спати, щоб вранці встати, знову піти в університет. Через брак часу Катерина просто не встигала займатися музикою, і мрія стати рок-зіркою здавалася вже недосяжною. І в той момент я виходжу в Макдональдсі в роздягальню, дістаю свій телефон, а в мене там смс-ка. Доброго дня, Катерино, вас турбує той-то. Хочемо запропонувати вам заспівати в пісні етнічним голосом. Виявляється, це був гурт «Гуей». Одне єдине СМС поставило все на свої місця. 2012-го Катерина долучається до електрофолк-гурту записати усього один трек, а залишається на 2 роки на бек-вокалі. І врешті стає солісткою «Гоуей». Я зрозуміла, що цей народний вокал, який в мене є, це, по суті, моя фішка. Ну, це те, що відрізняє мене від інших співаків, яких дуже багато. Вони і справді разюче відрізнялися від інших на нацвідборі на Євробачення 2020. І українці це оцінили. А потім я ще думала, ну як так склалося? Я ж рік назад мала взагалі піти з цього гурту. А тепер склалося так. Та не встигли Гоуей усвідомити свою перемогу, як знову новина. Євробачення 2020 скасовується через пандемію коронавірусу. Ми не встигли відреагувати, бо ми ж були в постійній запарі. Потім така стоп. Заходжу в телеграм перечитати, а там пишуть уже, що Гоуей будуть офіційними представниками у 2021 році. Я не встигла нічого зрозуміти. А от чи не засмутилися ви, що Європа не почує вашого так хіта? Ну, вся Європа не почує пісню «Соловей». Але це, до речі, засмутилося. Засмутилося, бо я спочатку навіть не подумала про це, що це ж, мабуть, треба буде нову пісню писати. І Катя вже почала. «Гоуей» планують представити аж 5 пісень на розгляд слухачів. Дуже багато в коментарях обурили, що ми пісню обирали, а не гурт, типу. То ми таки подумали, ну, якщо ви нам не довіряєте, то давайте ми напишемо 5 пісень, а ви виберете одну з них. Ну, такого креативного представника на Євробаченні від України ще точно не було. Тож побажаємо «Гоуей» знову підірвати Європу.